21 квітня в малій залі міського будинку культури «Сміла» відбулася зустріч з опікунами та піклувальниками. Такі зустрічі працівники служби у справах дітей організовують щороку. Проте минулого відбутися їй завадила пандемія. Тож питань накопичилося чимало. Це і виховання, навчання, оздоровлення дітей, отримання державних соціальних допомог. Як ми спрацювали за минулий 2020 рік? Ми призначили 28 опік над дітьми. Розумієте, процент посиротіння щороку збільшується у нас, на жаль. І припинили 21 опіку. З них 12 опік в зв'язку з досягненням повноліття було припинено, 4 опіки в зв'язку з передачею дітей на виховання батькам. І це дуже позитивний приклад, тому що основне завдання, основне держави, щоб все-таки дитина виховувалася в біологічній сім'ї. І якщо можливо перевести дитину із сім'ї опікунів в біологічну родину, то ми за цим слідкуємо і це робиться. Були випадки конфліктів між дорослими, підопічними. Тоді ми підключали і навчальні заклади, і центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і вирішували індивідуально питання по кожній дитині з урахуванням конфіденційності і захисту найкращих інтересів дитини. Зазвичай хочу сказати, що найбільше конфліктів між опікунами і піклувальниками було у підлітковому віці. У переважній більшості вік опікунів та піклувальників становить 40-60 років. У таких сім'ях найчастіше виникає гострий конфлікт поколінь. Тож питання виховання дітей. Взаємостосунків з підопічними також торкнулися учасники зустрічі. Ми вже не ті, які для них авторитети. Ми не ті, які їх поведемо куди-то. У них є лідери, у них є куміри. И нам бы очень важно знать, кто эти кумиры. Нам бы очень необходимо хоть чуть-чуть прикоснуться к лидерским тем качествам, которыми обладают эти кумиры. Есть ли у вас на это время? Можете ли вы себе позволить поковыряться с ними в их музыке, в их страничках, побыть с ними в ТикТоке, побыть с ними в том мире, в котором они приходят? Потому что они находятся в одном мире, выходят из этого мира, приходят к вам, а мы находимся в другом измерении. Мы не понимаем и наши люди. И не надо изобретать сложные процессы и механизмы. Найдите того, кто это поможет. Кто вам поможет легко это делать, кто будет вашим проводником, где вы получите подсказки, и вы останетесь самой любимой и самым дорогим опікуном, тому що воспитання завжди сопротивлення. Виховувати дитину без її супротиву. На чию допомогу в цьому можна розраховувати, опікунам та піклувальникам розповіла фахівець міського центру соціальних служб. Вона зауважила, що на базі центру організовують чимало тренінгових програм. Це 12 тренінгових занять, які, починаючи від розвитку вікової пріоритизації дітей, закінчуються до налагодження взаємостосунків із дітьми. Це широкий курс, який охоплює будь-яку тему взаємодії вас із дітьми. Бо ви є квіточкою для дитини, яка надихає, яка розвиває цю дитину і дає їй поштовху життя. Тому що, ну будемо чесно говорити, ваші діти пережили багато. Да, досвід втрати біологічних батьків будь-яких, чи вони позбавлені діти-сироти, воно негативно впливає на дитину. І це не дитина, яка з біологічної сім'ї має маму і тату. І вам потрібно орієнтуватися на цьому, тому що той досвід травми може супроводжувати дитину протягом усього життя. І як з цим підтримати і як дати поштовх, це дуже великий ваш потенціал, який потрібно розвивати ще більше, ніж звичайним батькам у розвитку своєї дитини. Діти взагалі ще не є самостійними громадянами держави, а діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, потребують особливої уваги і турботи. Відпочинкові та оздоровчі послуги діти таких категорій отримують протягом усього календарного року. Наразі вже відпочили 5 категорійних діток. Дітки-сироти та дітки, позбавлені батьківського піклування, отримують оздоровлення у Міжнародному дитячому центрі «Артек» під Києвом, Українському дитячому центрі «Молода гвардія», це місто Одеса, приватному підприємстві «Фортеця Тур», також під Одесою, і козацькому дитячому таборі «Дахнівська Січ», це Свидьвок. Тобто ось такі означені пункти ви можете отримати путівки.
Наразі з 1 березня формувався банк даних дітей. Сьогодні, станом на сьогоднішнє число, подано 14 заяв на такі путівки. Тому не зволікайте, завітайте до відділу молоді і спорту, другий поверх, передостанні двері праворуч в управлінні освіти. Адреса Перемоги 18. Торкнулися учасники зустрічі і питання психологічного здоров'я дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Психологічне насилля – це також табуйована тема, про яку ми майже не говоримо, тому що ми вважаємо, коли ми наголосно сказали, дитині заборонили або з нашої точки зору то був просто виховний процес, це і є психологічне насилля. І діти настільки зараз обізнані з цього питання, що вони приходять і говорять, що мій опікун, вони ще навіть розділяють мій опікун і дружина опікуна. Я говорю з практики, а не з уявлень. Да? Вони приходять і розказують, як веде себе, і вони вважають, що якщо опікуном з'являється хтось, то інший вже не має права на нього так виховувати, впливати або вирішувати його долю. Долати проблем і вирішувати різноманітних питань опікунам та піклувальникам доводиться значно більше, ніж біологічним батькам. Тож сім'ї, де виховують дітей-сирі та дітей, позбавлених батьківського піклування, у Смілі перебувають під постійним соціальним супроводом. Адже підготовка підопічних до самостійного життя – надважливе завдання опікунів та піклувальників. Від того, як відповідально вони його виконають, залежить подальша доля цих дітей.